Схоже, Міранда Кер дійсно зібралась заміж. Тільки минулого тижня в пресі з'явилась інформація про потенційні плани моделі і мільярдера Евана Шпігеля, як тепер красуню помітили із обручкою. Представники селебріті поки не підтвердили заручини. Не виключено, що спершу Міранда захоче все ж таки офіційно розлучитись з колишнім Орландо Блумом. А далі ми поговоримо про бурхливий перший день Кріса Мартіна у статусі холостяка та відому голівудську пару, яка припинила 10-річні стосунки. Цій парі знаменитостей теж довелось пройти довгий шлях від публічного розставання до офіційного припинення стосунків. Тільки вчора, майже після 2 років життя нарізно, Кріс Мартін і Гвінет Пелтроу офіційно розлучились. Та як запевняють наші західні колеги, Мартін не дуже затишно почувається у статусі холостяка, а тому знову зібрався під вінець. Його дівчина Анабель Волес оприлюднила світлину, на якій уважні інтернет-юзери розгледіли обручку на тому самому пальчику. Нагадаємо, парочка зустрічається із березня цього року. Ні сама потенційна наречена, ні представники соліста Coldplay ситуацію не коментують. Утім, в Кріса може просто не бути на це часу, адже він зайнятий романом з іншою. Як відомо, музикант разом зі своїм бендом зараз знаходиться у світовому турне на підтримку платівки «A Head Full of Dreams». У рамках гастролей артисти завітали і до Нью-Джерсі. Однією з зіркових гостей концерту стала Ріта Ора. Трохи пізніше співачку помітили на вході до готелю, в якому зупинився Мартін. Покинула будівлю Ора тільки вранці у тому ж самому одязі. Довгий час Діану Крюгер і Джошуа Джексона вважали не тільки зразковою парою Голлівуда, а й однією з найтаємничіших. Знаменитості провели разом майже 10 років, але так і не зв'язали себе узами гіменея. Принаймні, офіційних підтверджень цієї звістки не було, хоча кулипера частенько заявляли про таємне весілля зірок. Сам Джошуа теж підливав масло у вогонь, час від часу називаючи Діану в інтерв'ю своєю дружиною. Та не судилось. Діана Крюгер і Джошуа Джексон вирішили припинити романтичні стосунки та залишитись друзями. І з такою заявою виступив представник актриси. Не виключено, що на взаємини закоханих вплинув минулорічний скандал. Нагадаємо, у грудні в пресі з'явилась інформація, що Крюгер закрутила роман із партнером по драмі «Небо» Норманом Рідусом.